Любомир Васильович Левицький – режисер і кліпмейкер. Народився 17 вересня 1980 року у місті Верховина. За фахом – історик-археолог. Вчився у кіношколі в Німеччині. Режисер першого українського молодіжного трилера «Штольня», що його сьогодні вважає учнівською роботою. Знімає кліпи для українських поп-виконавців, успішні рекламні ролики, але над усе зараз прагне знімати якісне розважальне кіно. Прем'єра 2016 року – молодіжна стрічка «Селфі-паті». Тепер у роботі серйозний кіно «Егрегор», яке сам Левицький називає голівудським або кодом «Да Вінчі» по-українськи. Любить усе робити швидко і навідмінно. Цінує команду, але сам завжди лідер. Вітаю глядачів 9 каналу. Знову проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимирова і сьогодні у мене в гостях пан, молодий, але все ж таки пан, не пані. Це режисер Любомир Левицький. Доброго дня. Доброго дня. Вам подобається ваше ім'я? Завжди подобалось? Так, я частково виконую завжди цю місію в житті. Люблю мир і навколо себе його створюю. Ви самі любите мир і створюєте навколо себе? Ну, мене так випадає, що я постійно в будь-яких компаніях витримую там якісь, якимось виступаю буфером завжди, стримуючим фактором. Ну, от, витримуючи якісь там мирні відносини завжди при якихось загостреннях. На вашій історичній батьківщині це розповсюджене ім'я, так? Ага, так. Тобто ви там не були один в класі? Там? Ні, це на Західній Україні розповсюджено, хоча це польський, насправді польський корінь цього імені. Ви народилися в Верховині, тобто ви верховинець? Так, так, я народився, ходив в школу там і пізніше вже чкурнув в Європу. Куди саме? Я жив в Німеччині. Довгий час, потім в Франції чуть-чуть був, але в Німеччині я провів найбільше часу. Це після школи чи після вищого? Після першого курсу університету я взяв академ відпустку і поїхав туди. Навіщо? На пошуки щастя просто. Знайшли? Знайшов, тому що там я саме знайшов себе. Що було, у мене такий був, така бурна юність була, я шукав себе, не міг знайти, і, шукав, хто я такий, знаєте, коли ти стоїш біля зеркала і задаєш собі запитання, хто ти такий. Насправді. І це важливо, в цей момент зосередитись на собі, і мені довелося втікти, так умовно кажучи, втікти. Розуміти, хто ти такий, це щастя? Так. Я думаю, що так, тому що ти в результаті знаходиш себе, і навіть якщо цей шлях важкий, бо тому що я би не сказав, що я вибрав там легку дорогу у житті. Вона є важка, але я кожен день щасливий, навіть коли падаю з ніг, тому що я роблю те, що мені подобається. Ми промовляємо таке складне слово самоідентифікація. Насправді все просто, це щастя. Так, це почуття щастя, яке не залежить ні від чого, ні від настрою, ні від обставин. Ви відчуваєте себе верховинцем саме, закарпатцем? Чи це не є важливо для вас? Не є важливо, абсолютно. Я рахую, що зараз такий час, знаєте, коли ви вже можете себе самоідентифікувати з жителем планети. Тому що кордони на сьогоднішній день вже настільки відкриті, там взяти, піти, отримати візу і поїхати куди завгодно можна. І ви громадянин миру? Світу? Я рахую, що так, тому що особливо з моєю професією прив'язуватись там до чогось, якось не дуже добре, тому що хочеться завжди щось нове, якихось нових світів, нових емоцій. Хоча останнім часом, останніх там 10 років я дуже багато себе присвятив цій країні. І дуже багато зробив для цієї країни. Тоді я одразу спитаю, працювати тим, ким працюєте ви зараз за межами України, це можливо? Це є варіанти реалізації? На сьогоднішній день, дивіться, ми маємо, такий напрямок, вірніше два напрямки розвитку кіноіндустрії. Перший розвиток. Я зараз говорю в рамках виключно мене там і мого партнера Сергія Лавренюка, який представляє телеканал. Так, «Сонце». Ми не будемо узагальнювати, бо ми спілкуємося з паном Любомиром Левицьким. І ми безпосередньо маємо дві траєкторії, які ми ведемо. Перша траєкторія – це є внутрішній ринок. Це довести, що в Україні можна знімати недороге, якісне кіно, яке може самоокуповуватися в Україні. І цим ми можемо прокачати кіноринок. Кінобізнес, тобто ми можемо завойовувати довіру кінотеатрів, що буде давати можливість збільшувати кількість сеансів і збільшувати, звичайно, касові збори. І друга лінія – це міжнародне українське кіно. Це то, до чого ми вже давно йдемо, і наступний проект мій буде якраз вже таким англомовним. Його назва «Грегор», можу пізніше розказати. І
два цих напрямки, які ми хочемо робити. Це є внутрішній ринок, доместик ринок і копродукційний варіант кіно англійською мовою із залученням голівудських зірок. Тобто ми отримуємо на виході продукт, який є, по суті, українським, де історія зав'язана на Україні, але він є міжнародним, тому що у ньому є А – зірки, які дають категорію А цьому фільму, ми маємо можливість стати в прокат у світі. Ну, от, і, звичайно, світову дистриб'юцію. До речі, як на мене, це проблема українського кіно переважно, що воно робиться для внутрішнього вжитку в багатьох випадках. Воно зрозуміле. Українцям воно зроблене зрозумілими якимись методами, да, кіномовою якоюсь там звичною. Але воно не європеїзоване, не світізоване, да, скажімо так, не адаптоване до сприйняття. Я розумію, можна сказати, що там «Москва слізам не вірять», наприклад, вона була там, завоювала Оскара і таке інше, як іноземники. Ну, тобто, значить, все-таки можемо, можуть там слов'яни бути зрозумілими. Але те, що робите ви, ну, ви, як мені здається, робите, ну, популярне кіно, намагаєтесь зробити популярне кіно, модне кіно, так, так, щоб його дивилась там молодь в основному, чи молодь є, ну, таким рознощиком основна цільова аудиторія вірусу, да, цього популярності. Тобто, ви це робите навмисно, чи вам це подобається? Тобто, ви в цьому бачите зиск, чи це те, що до душі тут, вам? Тут декілька причин є, я думаю, вони просто співпали. Перше, це мені до душі, я люблю тінейджерське кіно і люблю все робити для молоді, тому що це нова генерація і ти бачиш, яка вона вже інша. І я то є інший вже, я не відношу хоча й сам до... не старий. Відношу, не відношу себе до категорії там старших уже режисерів. Я ще є, ну, такий тінейджер в 35 років, який ніяк не подорослішує. Тобто мене це запалює, і я роблю це кіно. Друге, звичайно, це нам дуже цікаво дослідити аудиторію молоду, яка є. Скільки цієї аудиторії, хто це такі, на яке вони кіно ходять, і наскільки вони можуть робити бокс-офіс. Тому що у світі тінейджерське кіно, воно є найбільш успішним, бо в Америці, наприклад, тінейджери – це категорія глядачів, які роблять найбільші бокс-офіси для фільмів. От. Тому ну, так, цікав... у підлітків, в принципі, є час, є натхнення, є місця для поцілунків, там кінець кінцем, так? От, тому ми пробуємо таке робити. Ну і, звичайно, там я отримую багато таких звинувачень, тому що я знімаю американщину, і хтось недавно сказав «Каліфорнікейшн українських подій». От, насправді я показую... Це вони заздрять. Я показую просто красиву Україну. Знаєте, є погляд бджілки і мухи. От випустіть бджілу і муху на одному там клаптику поля. Муха знайде. Муха знайде, ви знаєте що, а бджола знайде духмяні квіти і так далі. Тобто я йду шляхом цієї бджоли, тому що я показую інші стандарти. Я показую, от як красиво, от що ми маємо, от це маємо, от це маємо. Ну, ви ж знімаєте українську мову, до речі, українською мовою, от, наприклад, тобто, які закиди зараз можуть бути? Який каліфорнікейшн, якщо українська мова? Ну, воно американське, воно чомусь американське. Ну, воно звикле просто до стереотипів, що якщо воно якісне, значить воно не наше. От, а воно наше. І друга, звичайно, є деталь, це те, що я роблю кіно, яке буде зрозуміле за межами країни. Тобто я не роблю якісь прив'язки до локальних речей. Тобто ти про що ми говорили, так, не так, лише так, для внутрішнього так, вжитку. Так, це дуже важливо, тому що ми маємо отримати можливість окупити фільм ще й за межами країни. Хоча головна задача є повністю вийти в нуль за рахунок національного бокс-офісу. Ким ви хотіли бути в дитинстві? Ой, як кожна дитина, напевно, там 100 професій хотілося кожен день різних. Ну так, щоб пам'ятається. Є таке щось? Ви знаєте, дуже якось так змазано було. Я відчував собі якісь там таланти різні. Я закінчив художню школу при школі. Я відчував, що я можу малювати, я відчував, що я можу там організовувати людей і так далі. Але я не міг знайти оцю професію, де б можна було це все об'єднати. І якраз чому я розказував, що в Німеччині я це знайшов. Я по дорозі, коли летів з Німеччини до Києва, там не тих декілька годин, і настільки у мене вже така відбулася викристалізувалося все всередині, що я за 2 години там часу я зрозумів, ким я хочу бути. Я прилетів абсолютно новою людиною в Україну і все в Києві стартував, як ну, знаєте, почав з візитівок, як говорить школа Роберта Родрігеса. Хоч почати кар'єру, зробив візитку і роздай друзям. Потім тебе
вже буде це зобов'язувати. Ну, от я приїхав, я напечатав візитки, там кінорежисер і треба все. Відповідати тому, що ти написав. Я нічого не знімав, я вже написав кінорежисер, мені всі говорять, от, ну що ти роздаєш візитки, якщо ти ще не кінорежисер. Я кажу, ну тепер мене це буде зобов'язувати, бо мене почали всі там піддівати, там запитувати регулярно. І тебе ви себе запрограмували таким чином, виходить, так? Так, я навіть ви поставили спочатку планку, потім до неї вже якось дотягувалися, так? Так, ну я так і зараз там. Багато дітей, до речі, саме так і роблять. Вони одягають там на лоба собі там якусь шапочку з Червоним Хрестом і кажуть, я лікар, да? Хоча він не лікар. Так. Це чисто дитячий підхід, мені здається. Так. Тобто ти сам себе запевнив в тому, що ти режисер. Ну, ми всі великі повірив. Діти. А тим більше, ну, режисер має бути дитиною. Як казав Стівен Спілберг, що невдалий той режисер, який подорослішав. А як вас називали в дитинстві? Взагалі, як у вас зменшено називають? Любчик? Любчик, так, це популярне ім'я. Так. Або Мирко. Багато хто, ну, два ім'я є такі, які говоряться Любко або Любчик, ну, по-різному. Друзі, там, мене взагалі там кличуть там Лю. Лю? Так, ну, скорочено, там, якщо переписується, там Лю і все. В школі не дражнили, ніяк не було у вас прізвиська якогось там такого шкільного? Якось мене це обминуло. Ніколи мене там не називали, якось завжди по імені. А ви взагалі лідер? Ви такий компанійська людина, чи ви одинак? От мене, от я от з крайнощі в крайнощі. Я от в школі, мене дратувало те, що я бачу якусь неправильну організацію чогось. Я це робив і ставав знову на місце. Ну, тобто, мені не хотілося там бути старостою, хоча там неодноразово я там був, але мені не хотілося цього, щоб там демонструвати, що я там головний, давайте. От, мені завжди хотілося зробити, стати ззаді і піштовхувати. Ну, це режисер. Так і зараз я... Тобто ви знаєте, як ви допомагаєте зробити так, як ви бачите, а потім дивитесь боку на те, що вийшло. Це режисер? Так, я скажу чесно, я з тієї категорії, це, ну, вся моя команда знає, я з тієї категорії людей і режисерів, які є лідерами, я стою попереду. Я стою попереду і роблю перший, показую, як це робити, і роблю це. Тобто я не стою ззаді з нагайкою і заставляю це робити, я роблю це сам. Тобто я, ви не рабовласник, я дуже багато такі роблю лідер. Роботи. Я дуже багато роботи роблю сам, і починаючи від сторібордів у фільмі, розкадровки, які я роблю повністю сам. Я, поки в мене не буде змонтованого фільму на папері, я не буду братися за зйомки. Беру участь безпосередньо у всіх процесах, в кастингу, звичайно, на майданчику, робота з акторами, працюю на другій камері. Це тому, що цікаво, чи ви просто настільки переживаєте за результат на кожному етапі? Так, я переживаю за результат і максимально стараюся його контролювати. І, звичайно, є проблема в тому, що в Україні я намагаюся зробити недороге кіно, але якісне, тому мені доводиться багато чого економити. Я дуже багато економлю грошей. Я рахую, що більшість фільмів, які знімаються в Україні, це є марнотратство, тому що за ці гроші можна зняти... На чому можна зекономити, розказуйте, наприклад? Можна економити на всьому, просто на правильній логістиці, на правильному розумінні, на плануванні, на правильному плануванні можна зекономити дуже багато грошей. Все, що не стосується кадра, це, ну, також потрібно економити. Треба розуміти, що набагато краще взяти там 4 камери, на зйомку, ніж розкласти якийсь дорогий кейтеринг, там їжу для групи, так, якусь дуже дорогу або ще щось. Тобто треба дивитися, на чому можна економити і максимально все вкладати в картинку, максимально вкладати в результат, бо це видно в результаті. На чому не можна економити? Все, що ви бачите в кадрі, на тому не можна економити, починаючи з акторів, декорацій, обладнання і так далі. Тобто це все, що ви бачите в кадрі, на тому не можна економити. І все, що стосується власне кіно, а не, скажімо, сервісу навколо кіно. Все, що ви не бачите, на тому треба економити, не просто можна, а треба. Ну, у вас є якась примха, як у режисера? Що у вас обов'язково повинно бути на знімальному майданчику для вас, щоб ви могли працювати? Всі мають бути вчасно, так? Да? Я дуже швидко працюю. І я дуже нервую, коли хтось запізнюється. В житті, напевно, найбільше не люблю губити час, тому що мені завжди мало. І всіх підганяю, і люблю приїхати на майданчик і одразу знімати. Я, ну, приїжджаю такою, знаєте, навалою, і моментально, ну, там, за хвилини ми починаємо вже працювати, тому що, ну, я не люблю
простої, не люблю довгі розуми. Я люблю динамічне кіно і люблю динаміку в роботі. Ви такий моторний. Так. Тому що моя команда знає, що зі мною відпочинок, робота – це не пікнік. Ви з повагою промовляєте, це моя команда. Так. Ви відчуваєте оце плече, оцю спорідненість взагалі? Без команди в кіно нема що робити. Просто без хороших, надійних людей, талановитих людей і професіоналів. Хоча ми працюємо з багатьма новачками, я люблю працювати з новачками. Люблю багато навіть вчити. Стосовно акторів, я взагалі, це моя фішка, і я в кожному кіно відкриваю ці молоді обличчя, і від цього отримую максимальне задоволення. Тому що ми беремо їх практично дебютантами. Половина з них перший раз на екрані, навіть більше половини. Зараз, якщо взяти фільм «Селфі Паті», там всі актори, вони перший раз на екрані. От, давайте почнемо. Штольня. Там так, всі новачки. Всі новачки. Хтось із них став зіркою? Так, Оля Сторожук, яка зараз по сьогоднішній день знімається в кіно, в рекламі і є популярною фотомоделлю. Далі був $20, пропустимо, Ломбард із таких із помітних, так? Із Ломбарда, так. У нас хто там став акторами популярними, які зараз знімаються, це Павло Піскун, це Мітя Рибалевський, от, не рахуючи там уже тих зірок, які знімались. Потім «Тіні незабутих предків», Влад Никитюк, Богдан Юсипчук, це зараз і знімається, Дмитро Ступка, який отримав першу головну роль в фільмі. Потім Роксолана Кравчук. Тобто всі практично зараз знімаються. Зараз взяти новий фільм, який знімається про бокс, не пам'ятаю його назву, але чоловічий склад повністю взяли з тіней. Тому що побачили роботу акторів в кадрі і зрозуміли, що кращих не зараз. Вони не вже готові. Вони вже готові. І забрали. Зараз в «Селфі Паті» ми також відкрили нові обличчя. І що приємно, немає зараз критики акторської гри. Я настільки задоволений зараз тим, що ці актори відпрацювали, я просто знаю їхній труд. Але ж їх треба було знайти таких, ми робили яких унікальний клас. Ви оце відчуєте, що це те, що вам треба, це те, що спрацює. Та. Бо тут, якщо ви економите, то ви не маєте права помилитися, скажімо. Абсолютно так. Вірно. Абсолютно вірно. Тому що кожна помилка – це нові гроші. Це ви уявляєте, скільки ми зробили? Ми передивилися ми отримали близько 12 тисяч заявок. Ми зробили унікальний кастинг по Україні. Я ж вам кажу, коли ви робили кастинги на «Тіні незабутих предків», ви були в тому числі в Дніпропетровську, дивилися багато молодих людей. У нас на сайті є інформація про це, якісь ми робили там сюжет, новину. Так уже пройшло скільки років? 3, мабуть. Так? Ще люди пишуть. 3, да? 2.5. Люди досі знаходять цю інформацію, хочуть зніматися в кіно, у фільмі жахів. Я дуже люблю там фільми жахів, і в мене немає досвіду, я хочу зніматися, мені там 15 років, досі пишуть. Тобто люди хочуть зніматися в кіно, у вашому кіно в тому числі. Супер. Ні, просто у нас все по-чесному, тому, напевно, всі вірять це. І єдине, що критерії непрості. Критерії справді непрості, бо тому що ми робимо популярне кіно, а в популярному кіно актор має бути а красивий, б талановитий, а не завжди співпадає. Є талановиті. Тобто, як в анекдоті, умна і красива буває рідко, да? Розумієте, є красиві актори. Може, красиві актори, але їх не любить камера, таке ж теж буває. Також буває. Також буває. Є красиві актори, які не витягують просто. Є талановиті, яких на постер не поставиш. Тобто тут має бути такий тонкий баланс. Плюс поняття харизма, воно харизма. Є? Харизма, звичайно. Чи це все-таки міф? Ні. Харизма – це те, знаєте, коли ви дивитесь на актора в кадрі, і ви не можете відірвати очей, навіть якщо він просто нічого не робить. Це вже харизма, це притягує, вам приємно дивитись на це кіно. Тому що поки що в цих фільмах, які ми знімаємо, ми не можемо брати чимось іншим. Це є основний наш інструмент, це наші актори, на яких оглядач постійно дивиться. І якщо ми їх не зробимо ідеальними, то це буде провал. Тому так і працюємо. «Селфі Паті», давайте про нього поговоримо. Да? Ви кажете, що ви все любите швидко, і фільм справляє таке враження чогось дуже насиченого, таке пульсуюче серце, як для мене. Да? Таке це молоде. Емоційне кіно. Емоційне кіно.
розраховане на молоду аудиторію, піти розважитись, отримати гарний настрій. Воно без глибокої драматургії, причому планово ми це робили. Не робили його легким. Історія хлопчини, тобто, ви не будете зараз мені морщити лоба і казати, що насправді це таке глибоке кіно, не треба сприймати його легковажно. Знаєте, багато режисерів там не знімають якусь таку. Ні, це розважальне кіно. Попсятинку, да, а потім кажуть, ви що, ви не помітили там глибокого змісту? Ні, це не про вас. Там є зернинка одна, яку я закинув, але вона, ну, не є такою суперосновною. Я її закинув, бо тому що таке кіно без моралі не може бути в будь-якому випадку. І я пішов із зворотнього. Я вирішив поміняти комунікацію з молоддю, а вона зараз вже міняється кожен день. І вирішив показати в якийсь момент, довести до абсурду якісь речі, які вони зараз сприймають за норму. Потролить трошки. Я довів це до абсурду і легенько затролив. І дав їм подивитися на себе зі сторони. А далі кожен має робити висновок про себе, ну, пізніше, я думаю. Самоіронія – це ознака розуму, на вашу думку? Я думаю, так. Молодь у нас самоіронічна? Так. Вони не образяться на, ні, абсолютно, ні, на те, що ви... І старша аудиторія відноситься з критикою до фільму, тому що вони там все рівно хочуть побачити ну, якби сюжет ідентичний фільмам Крістофера Нолана. І вони... Як мінімум. Як мінімум. От. Як максимум Бондарчука. Але знаєте, що приємно? То, що вони йдуть на фільм і вони вже там чекають, очікування ці великі, бо сама якість фільму вже це, ну, провокує на це. І черговий раз, ну, після селфі-паті люди виходять з кінотеатра без відчуття, що вони дивилися локальне кіно. Тобто враження в них, ніби це якийсь фільм, привезений, продубльований в Україні і випущений на екрани. От, і... Це приємно? Це приємно для вас? Для мене це приємно, тому що я цього добивався і, ну, багатьма інструментами. Але в Україні це може бути не дуже приємно. І українському, скажімо так, у нас, дорослому кіно, да? Дорослому кіно, так. Ну, ми зараз знімаємо тінейджерське кіно, і я всім дорослим кажу, ну, ви почекайте трошки. Ну, не хочете, не йдіть, але, ну... Тобто буде і для них кіно? Ну, наступний фільм буде для них, так. Для дорослих? Так, це буде фільм «Грегор», який десь приблизно стоїть між такими фільмами, як «Код да Вінчі» і «Скарби нації». Ви вже попередили, що ви швидкий, тобто це не буде кіно для тих підлітків, які виростуть. Ну, це буде кіно для широкої аудиторії. Це буде кіно від 16 і там... Без обмежень. А як ви визначаєте якісне кіно? Що для вас якісне кіно? Те, що дивляться, те, що купують. Але ж можна зробити якісну рекламу. Ми нещодавно мали такі випадки, а кіно, ну, так собі, да? Не будемо нікого ображати. Що таке якісне кіно? Є такий інструмент в кіновиробництві, як фокус-групи. От кожна велика студія, вони роблять фільм, роблять перший монтаж і садять цільову аудиторію, таку фокус-групу, на перші перегляди фільму. Роздають їм анкети і так далі. І ще одна річ. Їм дозволяється цим людям виходити, якщо фільм не цікавий. Просто вони можуть покинути зал. От, якщо ніхто не покидає зал, це успіх. Це хороше, якісне кіно. Тому що ви можете знімати що завгодно, в будь-якому жанрі, в будь-якому стилі. Якщо кіно не цікаве, це не якісне кіно. От і все. І основним фактором є те, що люди не витримують просто, їм не цікаво. Вони встають і йдуть, вони бережуть свій час. Їм нудно. Їм нудно. Але ж є випадки, коли люди йдуть на ім'я. Є. Ну, наприклад, взяти фільми Тарантіно, так, там із останніх фільмів. Можна останній фільм Тарантіно назвати нудним. Можна, сміливо. Але з другої сторони подивитися, це посібник для кінематографіста. Ну, краще не придумаєш, тому що там вже, ну, концентрат просто. І, знову ж таки, є своя цільова аудиторія в кіно. Ви дивилися? Так. Не витратили час марно? Ні. Я знайшов для себе. А ви відчуваєте цю профдеформацію, да, коли ви не можете дивитися кіно як глядач? О, у мене таке було на початку. Я це собі пробив зразу. І я зараз йду в кіно. Один раз я дивлюсь фільм як історію, як глядач. Звичайний глядач. Я зумів подавити собі ці якісь там професійні... Що, і не висовується режисер, абсолютно. Не вискакує? Та, ну, так не може я дивлюсь, бути. Як дитина маленька, кожне кіно, а другий раз, якщо мені цікаво, я вже дивлюсь як професіонал. Як це зроблено? Так, так.
Перший раз це мені заважало на початку. Я подумав, о Боже, невже це так буде на кожному кіно? Люди зі мною не могли дивитися фільм, я коментував постійно все. А потім, я розумію. Потім подивився на себе зі сторони, думаю, о, ти що, придурок? Так не можна робити. Ну, що придурок? Це просто, я ж кажу, це профдеформація називається, коли ти просто не можеш виключити в себе фахівця і. Я знайшов кнопочку просто. Добре, потім мені покажете після ефіру. Але ви за освіту, якщо ми вже кажемо про фах історик. Угу. Чому ви пішли на історичний факультет? Знаєте, не такий історик. Ви не любили математику в школі, не такий історик, так? Як здається, ви насправді. Ви не любили математику в школі? Математику не любив. То ви вибрали гуманітарний факультет. І мене штовхнуло трошки, навіть не так історія, як мене штовхнуло факультет. На історичному кафедра на історичному факультеті. Там археологічно, археологічно, так? Археологічно, так. Розкопки, ви думали, що це романтика, ви я фанат був фільмів цивілізацію розкопати. Фанат був з фільмів Стівена Спілберга і виріс на його кіно. І, в принципі, Стівен Спілберг – це той майстер, який мене, я думаю, і його там картини мене сформували. Там всередині, мій внутрішній світ. І я був великим фанатом Індіана Джонса, я думав, все, археологія – це моє. Буду кататися по світу, займатися розкопками, це так цікаво. Поки не попав на практичні заняття, поки не побачив це в реальності, як відбувається, я зрозумів, що, о, Боже, куди вам я потрапив. Черепок, пензлик, да? Це зовсім не те, чого я очікував. Це ніяких пригод, це нудотина, це такий напівпікнік. Це просто не для вас, це не те, що нудотина. Може, для когось це і цікаво? Це було просто не ваш. Я люблю... Це точно не швидко вже було. Так, я люблю доводити все до ідеалу. Тобто, якщо я щось бачу, я хочу так. Я коли поступив в Чернівецький університет, я був захоплений. Вау, це Хогвартс, це от в тіні незабутих предків, я знімався університет. Uh-huh. Я коли потрапив туди, я був настільки вражений цією архітектурою. Я думаю, о Боже, я ж такий тупий, а тут, напевно, всі такі розумні, та тут мені все. Храм науки. Хана мені тут. Потім батько мене похлопав по плечі і сказав. Тут всі такі. Тобто не переживай, всі сюди приходять такі, як ти. Пізніше я почав відчувати дисонанс люди і архітектури. Я побачив на тих людей, яких би я там хотів бачити, не так одягнуті, це не пасувало, і мене це мучило. Я думаю, все обов'язково, я колись щось придумаю, і мене було б бажання побачити ту ідеальну картинку, яку я в результаті зробив у кіно. Тих студентів, і знову там сказали, що це американщина. Це було моє бачення, і я так це бачу. Хто ваші батьки? Вони мають відношення до мистецтва? Ні. Я один з сім'ї з творчих. Сім'ї не без уроду? Так. Я перша творча дитина, яка себе знайшла там вже в такому підлітковому періоді. І дуже радий, що знайшов себе. Звичайно, без підтримки нічого не буває, тому що я рано знайшов свою половинку і радий, що мене вона підтримала, це моя дружина Наталя. І коли я пам'ятаю, прийшов, сказав їй, це вона така, о Боже, я казала, ніколи не вийду заміж за режисера і поліцейського. Ніколи не кажи ніколи. Але насправді близькі люди – це дуже важливі люди, які в житті, тому що шлях же ж наш як кардіограма, ви знаєте, і потрібно мати опір і там, щоб не звалитись вниз і не вискочити вверх. Це теж важливо. На фронті треба мати тил, як то кажуть. Так, да? так. До речі, те, що відбувається зараз в Україні, да? Ви робите свою справу, кожен з нас робить свою справу, і ви говорили неодноразово, що ви навмисно обрали саме розважальне кіно. Угу. Для України зараз. Хоча, мабуть, ви чули закиди, да? Що це не вчасно, не на часі. Вам говорили про це? Ви знаєте, я рахую, що має бути все-таки якийсь контраст. Не можна, якщо ми зараз всіх людей заженемо в сірий колір, просто почнеться масово, так. Люди почнуть масово не треба хворіти і помирати. Колір, це нормально. Серйозно. Я зрозуміла, в якийсь сум, так? Так, сум – це автоматична хвороба, дорівнює смерть. Навіщо ще збільшувати цю проблему? Треба навпаки тримати баланс. І молодь зараз настільки вже наїлась цих новин, а ми конкуруємо з новинами. Ми зараз не конкуруємо там з кимось іншим, ми реально конкуруємо з новинами, тому що ми робимо промокампанію,
тут хлоп якийсь депутат там щось зробив у Верховній Раді, і вже вся увага туди. От, розумієте? І тому я зробив акцент зараз саме на жанрове кіно, так як це є дуже важливо. Хоча дивлюсь, зараз дуже багато фільмів буде зніматися про події в Україні, про війну і так далі. Тут і без вас знімуться. Я скажу вам чесно, якщо я буду знімати кіно про якісь події військові в Україні, то я це зроблю дуже круто, і ці солдати вони будуть дуже крутими. Ну, тобто, це буде приклад, як ми маємо виглядати справжні герої. І знову вам скажуть, що це американщина. Ну, Майкл Бей знімає в Америці військових, які виглядають дуже круто, і він не робить це сльозовими драмами. От, хоча там теж люди гинуть і так далі. Тобто він створює ідеали, він створює людей, на яких хочеться рівнятися. Тобто, країні потрібні герої, на вашу думку, однозначно, зараз? Однозначно. І це якраз ми зараз живемо в цей період, коли їх треба створювати, але я рахую, що треба трошки витримати час. Не зараз. Зараз мені не хочеться знімати нічого про такі події. Я думаю, що пройде час і потім можна буде, знаєте, як зробити як висновок. Якийсь гарний комплімент, може оригінальний, ви вже чули про селфі-паті, може від когось, може там себе молодець пізнає, каже, ой, це про мене. Там, я регулярно збираю, я що роблю, я роблю в соцмережах, беру хештег селфі-паті і одразу у мене в стрісі вивалюються всі люди, які ходять в кіно. Я вам скажу, я помітив одну дуже цікаву річ, і вже це другий фільм, де так глядачі роблять. Всі фотографують квитки. Квитки, попкорн і так далі, і пишуть дуже класні відгуки. І я думаю, для чого вони ж не фоткають інші квитки з інших кіно, от фоткають саме українські фільми. Ви просто слідкуєте за своїм хештегом, тому ви не бачите інші квитки. Ні, я перевіряв, я робив це, я перевіряв всі фільми, ніхто цього не робить. Фотографують квитки українського кіно. Чому вони це роблять? Мене мучило це питання. І тільки недавно я це догнав. Тому що ці підлітки рахують, що це круто. Вони це круто іти на українське кіно і брати участь в це свого роду патріотизм, прояв патріотизму. І я подумав, точно, от що штовхає цих дітей зараз іти на це кіно. Це співучасть в розвитку країни. І це дуже круто. Я вам скажу, що у Львові ми знімали весь фільм на студії «Вітамін». І всі актори масових сцен у нас знімали за умовні гроші. Тобто там заради заробітку ніхто не працював. І при нульовій температурі ми знімали в кінці листопада, це було 0, це було мінус 2, це було мінус 3 там, при зйомках басейна і так далі. Тобто було дуже холодно, а вони знімалися там дівчатка в колготах, в юпочках і так далі. Я підійшов під час обіду до них і запитав, кажу, скажіть, будь ласка, по-чесному, що вас мотивує приходити сюди кожен день? Ми ж вам не платимо там багато. Ми ж вам даємо якісь там партизанські умови просто. Чого ви приходите? От мені просто цікаво. Вони кажуть, як, чому? Це ж відповідальність. Ми ж вже знялися у якихось сценах. Ми ж мусимо далі допрацювати. Ні, це нормально. Чому це дивуєтесь? Це ж класно. Ні, так я ж про те, що... Людина не буде, якщо вона не мазохіст, звісно, там хвороблива, вона не буде робити те, що їй не подобається. Я про нову сьогодні генерацію. З цим, да? Ви ж самі так живете, чому ви відмовляєте тим дівчатам в цьому? Я просто про нову генерацію, наскільки я вражений, наскільки вони класні. Ми, до речі, переживали, що у нас там дуже багато дорогого обладнання, там речей всяких. Це ж буде тисяча народу на майданчику, і по-любому буде щось якісь пропажі. Ви вже так подумки рахували втрати. Ми подумки рахували втрати. І були настільки приємно вражені, наскільки побачили цих світлих дітей. Мене настільки переповнювало, заряджало. Кожен раз заряджало, я дивився на них, і вони тільки чекали команди action, вони виходили, працювали і йшли грітись. І ні разу не було, де вони там в третій ночі сказали. Ви ж знаєте прекрасно, що подібне притягує подібне. Ви сам дуже такий магнетичний. Ви знаєте, що ви хочете, у вас палають очі, у вас є команда, яка така сама, тому що з іншими ви просто не працювали б, не змогли б. Чому дивуєтесь? Це клас, це нормально, все путем. Я отримую насолоду від того, що бачу, яка класна все-таки у нас молодь. Це,
Якщо хтось думав, що молодь у нас якась вже не така росте, то я одно запевняю, що це не так. Молодь у нас супер. З прокатом у вас все нормально? З прокатом так, чудово. Ми перший вікенд вийшли з сумою 2,5 мільйони, що дуже-дуже добрий показник для українського фільму із середньої рекламної кампанії. От. Зараз чекаємо вже наступний звіт від наших дистриб'юторів, подивитися, як ми рухаємося далі. От, в цілому стоїть завдання відбити бюджет. Ну, от ми його відкриємо, скоро цифри бюджету ми відкриємо після прокату, але розраховуємо на ту суму, яка, ну, в цілому ми вже рухаємося до тієї суми, яка повинна нам повністю закрити виробництво в Україні. Скажіть мені коротко, що треба, щоб українське кіно вижило і розвивалося? Треба ось робити ось такі проекти безстрашно. Треба робити недорогі проекти, думати економно, брати, не боятися ризикувати новими людьми і, звичайно, класні сценарії. От, хороші сценарії це буде рушій. От, не завжди вистачає часу на хороший сценарій. До речі, в селфі-паті ми там робили його досить поверхневим, тому що ми розуміли, що не треба сильно заглиблювати цю тему, і не було й багато часу. Ну, так як це такий у нас був проект проміжний між великими фільмами. Ну, але на сценарії треба звертати увагу дуже серйозно. Не хочете зняти мюзикл? Якось не моє. Мені пропонували неодноразово мюзикли. Якось не моє. Я дуже люблю музику в мультфільмах. Це дуже круто. От, але якось сам мюзикл не мій. Хоча в нашому фільмі стільки музики, ви знаєте, до речі, про музику. В фільмі використано близько 50 треків українських виконавців, діджеїв, композиторів, аранжувальників і так далі. Це все електронна модна музика модних напрямків. І я гарантію даю, що половина глядачів навіть не здогадувалися, що ця музика написана в Україні українцям. Вся вона англомовна. У вас рингтон на телефоні український? Чи стандартний? Я навіть вже не пам'ятаю. У мене на різних дзвінках різні рингтони, тому не знаю. Я зрозуміла. Сьогодні упомніш, як то кажуть. Дуже вам дякую. Я впевнена, що буде успіх, тому що ви цього хочете. Якщо людина щось дуже хоче і багато працює для цього, не просто хоче, да, дай мені Боже. Воно рано чи пізно збувається, пізно не треба. Хай воно збувається вчасно, так як ви любите, швидко. Швидкий успіх – це не значить скороминущий, тому що вас чекає наступне кіно. В чому треба спішити? Це треба нашій молоді встигнути піти в кінотеатр, подивитися фільм «Селфі-паті», поки він ще в прокаті. Сьогодні ми в кінотеатрі «Правда кіно». Поки ви їх не покликали на своє нове кіно. Так, так. Тому що не вистачить часу. Угу. Дякую вам дуже, хай все буде добре, хай все буде кіно, хай Дякую. Все буде Україна. Дякую вам. До побачення. Це був Любомир Левицький, який нам каже, ходіть в кіно, тому що там є що подивитися. До побачення.